Дніпро за гуманність. Під таким гаслом пройшов марш на підтримку тварин. На Європейській площі зібралися сотні волонтерів та небайдужих дніпрян. Вони виступали за цирк без тварин, заборону хутрових ферм, контактних зоопарків та дельфінаріїв, а також вимагали покарання для докхантерів. Підтримала захід та пройшлася вулицями Дніпра і знімальна група відкритого. Некоторі люди просто не розуміють, чому вони поступають неправильно. До вже традиційного всеукраїнського маршу за права тварин на головній площі Дніпра зібралися зоозахисники з плакатами та бойовим настроєм. Всі вони мріють змінити ставлення до тварин в нашій країні, адже чотирилапі самі за себе не скажуть. Дніпрянка Єва вже третій рік поспіль бере участь у цьому заході. Каже, її життя змінила одна документальна стрічка. Я вегетаріанка вже третій рік. На мене повлияв один фільм, який був зборником всього, чого тільки роблять з тваринами. «Земляне» – це документальний фільм, в якому рассказывается о потреблении животных в пищу, об использовании в лабораторных целях, изготовлении одежды и так далее, так далее. Проти тестування косметики на тваринах виступає на заході волонтерка Оксана Семехіна. Вона прагне донести до людей ці жорстокі реалії життя. Мене тривожить ті теми, на які я не можу повлияти. Я не можу повлияти, ну, лично я, допустим, на те, що косметика буде тестуватися на животних. Для мене це живодерство. Волонтер Данило на марші зі своїм вірним охоронцем, швейцарською вівчаркою Клайдом. Многі люди до сих пор живуть якими-то старими парадигмами і там почему-то не хотят, допустим, стерилизовать своих там котов, которые гуляют везде и потом приносят потомство и так далее. То есть то, что, допустим, бездомные собаки, это не какие-то изгои, и они не страшны. Так что их можно брать к себе домой, и ну, они будут также тебя любить, и иногда даже больше. Про те, що треба захищати чотирилапих, переконаний шестирічний Тимофій. Він прийшов на захід разом з мамою. Незважаючи на юний вік, хлопчик вже знає, в цирку знущаються над тваринами. Я прийшов сюди, тому що мені жалко животних. Я хочу, щоб їх в цирк водили. Захист слабких – справа сильних. Таке гасло маршу за права тварин. До нього долучилося понад 30 міст України. Організатори хотіли таким чином привернути увагу до того, що тварини – це не ресурси, не розваги. І не можна залишати без покарання шкуродерів та докхантерів. Нас достало те, що не доводять до кінця ті діла, ті уголовні діла, і не садять в тюрму. Преступники не несут наказания за свои преступления, за убийство животных, за то, что это делают на глазах у детей, в общем, нарушают уголовную статью. Зоозахисники, холосно вигукуючи гасла, пройшлися центральними вулицями міста через цирк до фестивального причалу. Цього разу на марш за права тварин вийшли понад 2 сотні дніпрян. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».